Президент США назвав лідера КНДР хворим цуценям. Західні країни вирішують, як саме відреагувати на останній запуск ракети Північною Кореєю. Виявляється, що технічно вона досконаліша за попередні аналоги і тепер здатна пролетіти значно більшу відстань. Нова ракета може поцілити навіть Вашингтон. На екстерно скликаному Радбезі ООН постійна представниця США закликала всі країни світу припинити будь-які відносини із КНДР, щоб режим Кім Чен Іна опинився в повній ізоляції. Диктатор Північної Кореї зробив вибір. Він обрав шлях ядерної агресії. Ми ніколи не прагнули розв'язувати війни з Північною Кореєю і тепер теж не хочемо. Але якщо війна розпочнеться, ви можете не сумніватися. Від північно-корейського режиму нічого не залишиться. Представниця США закликала також позбавити КНДР права голосу в ООН. Випробування Пхеньяном ракети всі учасники Радбезу сприйняли як виклик. Переймаються цим і в Європі. Президент Франції закликав Росію і Китай натиснути на КНДР. Ми всі спостерігали вчора за запуском ракети Північною Кореєю. Я сподіваюся, що Росія та Китай удадуться до найжорсткіших санкцій щодо КНДР. Росія погодилася посилити санкції зі свого боку. На сайті президента Росії вже навіть розмістили проект відповідного указу. Москва має намір заборонити імпорт текстилю та риби з КНДР, а також не брати на роботу громадян цієї країни. З КНДР Росія відмовляється приймати будь-яку продукцію, окрім акордеонів.